Вітаю усіх! Настав час дізнатися про найголовніші події станом на 29 червня. У студії працює Олександра Балох. Сьогодні мої колеги розкажуть про наступне. Хакерська атака, кіберпетя, районна сесія, ухвалені рішення, міська сесія. Засідали. Міжнародна співпраця, підписання угоди, довгоочікуваний ремонт, під'їзд до ладу. Рекорд до свята, підкорили Говерлу. Красиве свято, парад випускників. 27 червня масштабна хакерська атака розпочалася в Україні. Вона вразила комп'ютери уряду, банків, підприємств. Про кібератаки повідомили і в інших країнах. Значної шкоди було завдано в Італії, країнах Центральної Європи та Ізраїлі. 28 червня комп'ютерний вірус «Вимагач Петя» поширився на країни Азії. В Індії через кібератаки вийшла з ладу система управління вантажами найбільшого порту України. Збої зафіксували і в Китаї, однак їхні масштаби не були настільки значними. Вірус шифрує дані на комп'ютері та вимагає гроші. Фахівці з комп'ютерної безпеки радять нічого не платити, жодних ключів після виплати грошей власники уражених комп'ютерів не отримують. Схожим чином діяв вірус-вимагач WannaCry, від якого у травні 2017-го постраждали понад 300 тисяч комп'ютерів у 150 країнах. Слідчі досі не можуть встановити ініціаторів останньої глобальної кібератаки, однак стратегія нападників вказує, що не гроші були основним мотивом їхніх дій. Про це повідомив 29 червня голова глобальної програми ООН із кіберзлочинності Ніл Волш. Програмне забезпечення, використане під час атаки цього тижня, було складнішим, ніж те, яке застосовувалося у попередніх атаках із застосуванням вірусу WannaCry, відзначив фахівець. За минулі 2 доби до кіберполіції з цього приводу звернулося 1500 юридичних та фізичних осіб, із них 178 з офіційними заявами. Це 152 приватні організації, ще 26 звернень надійшло від державних установ. Які підприємства постраждали від хакерського Петі та як із цим боротися? Наші журналісти з'ясовували, тож далі більше. Це чи не найбільша кібератака в Україні за останні роки. Тисячі уражених комп'ютерів і біля півсотні компаній, які від неї постраждали. У тому числі й державні. Вірус Петя, як називають шкідливу програму, призводить до відмови комп'ютера. Після завантаження вірусного файлу на моніторі з'являється текстовий супровід, який далі передається на оперативну пам'ять. Це дозволяє шкідливій програмі перейняти управління комп'ютером. Поліція з цього приводу відкрила зо 20 кримінальних проваджень. За фактами незаконного втручання в роботу електронного обчислювальних систем, як державних, так і приватних установ, підприємств та організацій, розпочато вже 23 кримінальні провадження. Ще за майже півсотнею таких фактів наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі відомо, що вірус атакує програмне забезпечення для звітності та документообігу. Після аналізу завантажувальної частини вірусу спеціалісти кажуть, що це модифікація відомого Трояна Петя. Після розголошення про кібератаку більшість компаній призупинили роботу. Утім, в деяких банках інша операційна система. І про всяк випадок IT-спеціалісти установи ситуацію моніторили весь час, тому незручностей не відчули. Всі сервіси та термінали та банкомати працюють у звичному режимі. Як працювали, як 2 дні тому – вчора, так і сьогодні. Ми цього вірусу не бачили, тому що ми працюємо з операційною системою Linux, а також наша безпека постійно моніторила онлайн-сервіси. Встановіть останню версію Windows, не завантажуйте і ні в якому разі не встановлюйте підозрілих файлів. Ось, власне, ті рекомендації, які допоможуть вам не заразити ваш комп'ютер вірусом Петя. Якщо цього уникнути не вдалося, примусово вимкніть комп'ютер або переведіть його в режим очікування. А далі віднесіть його на лікування до спеціалістів. Сесія Хуської районної ради відбулася без ексцесів і навіть без провалених рішень, як це зазвичай буває. Більше того, зміни до бюджету на рік поточний також депутати спромоглися внести. Нагадаємо, це не вдавалося зробити ще з березня. Окрім того, обранці внесли зміни до районної програми оздоровлення та відпочинку дітей і присвоїли Хуській районній лікарні ім'я Остапа Віцинського. Більше у сюжеті Вікторії Василинець. 4-те засідання 7-ї сесії Хуської райради виявилося доволі результативним. Адже сесію депутати не зірвали і жодне питання порядку денного, як це часто буває, не провалили. Передувало ж цьому нагородження. Заступнику голови ради Івану Рогачу вручили грамоту та нагрудний знак Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. Крім того, отримав він і відзнаку Закарпатської обласної ради та Закарпатської ОДА.
Далі розглянули низку депутатських запитів та звернень, серед яких надання матеріальної допомоги місцевим жителям та доцільність відкриття міжнародного пункту пропуску у селі Яблунівка. До речі, в Хустському районі таких пунктів немає, а до найближчого румунського села рукою подати. Цього разу обранці без проблем затвердили порядок денний та приступили до розгляду попередньо винесених на сесію питань. Насамперед внесли зміни до районної програми оздоровлення та відпочинку дітей і розвитку мережі дитячих закладів оздоровлення та відпочинку на 2014-2017 роки. Проект рішення депутати підтримали без обговорень, після чого присвоїли Хустській районній лікарні ім'я заслуженого лікаря України Віцинського Остапа Петровича. Клопотання про перейменування подала ініціативна група працівників медзакладу. У ході сесійного засідання також затвердили звіт про виконання районного бюджету за перший квартал 2017 року. Крім того, вперше цього року депутати дійшли згоди у бюджетних питаннях щодо розподілу коштів на ті чи інші цілі. Уже 2-3 сесії ми не могли затвердити зміни до бюджету, але слава Богу, сьогодні на кінець-то ми після багатьох обговорень, засідань, голів фракцій, адміністрації, ради, ми прийняли цей бюджет. Були враховані фактично всі пропозиції, які пропонували депутати, фракції, адміністрація, і ми спільно сьогодні, як ви бачили, прийняли бюджети запропонованими змінами. Зміни стосувалися як найболючішого поточного ремонту хустських доріг, так і інших актуальних проблем. На кінець-то за півтора року ми змогли проголосувати за виділення коштів на поточний ремонт доріг. І фактично в ці дороги увійшли весь перелік, де є сама катастрофічна ситуація. І можу назвати напрямки: Олександрівка, дуже ви ходили, бачили, Вільшани, дуже велика проблема з дорогами, Липецька Пуляна, Липча, Кошлево, Залом. Я рахую, що все, що потрібно було для доріг, ми сьогодні зробили. До слова, на ремонт доріг з районної казни депутати виділили 1 470 000 гривень. Також прийняли кошти на здійснення видатків по протокольному дорученню. Це пункти ПКД, було ПКД у нас, це Нанково і Копашново. Там проводяться роботи, заміни вікон дверей, вони вже там в катастрофічному стані. Ми виділили там 12-17 000 відповідно, а також 5 000 гривень ми виділили на мобілізацію, на програму підтримки мобілізації. Також було виділено 470 000 на борги по електроенергії по Хуйській районній лікарні. Також ми мусили їх проголосувати і забезпечити. Наприкінці порушили тему будівництва міні-ГЕС на Хущині. Однак жодних рішень з цього питання не приймали. Провели сесію депутати міської ради Хуста, на якій розглянули низку бюджетних та земельних питань, а також оголосили у місті 2017 рік священномученика Теодора Ромжі. Деталі засідання уже за мить. Третє засідання шостої сесії Хустської міської ради сьомого скликання розпочалося з бюджетних питань. Депутати затвердили звіт про виконання міського бюджету за перший квартал поточного року, передали кошти на здійснення видатків з надання послуг з охорони здоров'я населенню Хуста, внесли зміни до бюджету на 2017 рік та до кількох міських програм. У ході обговорення торкнулися і питання каналізування, адже наразі у місті стартував чималий обсяг робіт із заміни застарілої каналізації. Будь ласка, озвучте повний перелік проєктів, які на сьогоднішній день знаходяться в Закарпатській філії Укрдержекспертизи з приводу каналізаційної мережі у місті Хуст. У нас є за рахунок джерела Міністерства екології 5 вулиць і за рахунок міського бюджету порядка 6 або 7, майже 7 проєктів. Тобто, грубо кажучи, ми маємо около 22 проєктів у експертизі, які ми хочемо робити по каналізуванню. Йшла мова і про водопостачання, зокрема про подачу води. Окремі депутати клопотали, аби години подачі збільшити. На літній період зробити воду з 6 до 12, а як люди приходять біля 10 додому, біля 9, біля 11, так як літо. Місто Хуст складає, так би мовити, вартість води каналізації порядка 14,50. Це семий показник у всій Закарпатській області. Останній підйом води ми проводили в грудні місяці. Зараз всі міські ради, в тому числі і Ужгородин, Харчевня, Дерево, поки що за винятком міста, ми не підняли ні на одну копійку водопостачання і каналізацію.
Тож подорожчання електроенергії свого часу не стало причиною підняття ціни на воду. Однак наразі ситуація змінюється. Вже незабаром ціна зросте на гривню, а про зміну графіка подачі води, доповнюючи його кількома годинами, і мови бути не може. Або якість водопостачання погіршує, або ж виникнуть додаткові затрати для міста. Так коментує ситуацію міський голова. Опісля обранці затвердили ставки єдиного податку для фізичних осіб, які здійснюють підприємницьку діяльність на території Хуста. Перша, друга група, платники єдиного податку, ставки податку затверджуються органами місцевого самоврядування. 10% пропонується для першої групи та 20% від мінімальної заробітної плати пропонується. Також хуські депутати встановили податок на нерухоме майно, податок на землю та ставки земельного податку на земельні ділянки, транспортний податок. По окремих з них затвердили відповідні положення тощо. До слова, усі рішення стосовно податків вступають у силу із 1 січня 2018 року. Крім того, встановлено під час сесії і туристичний збір та прийнято на баланс міста районний будинок культури, який ще нещодавно утримував район. Жвавого ж обговорення не було питання проголошення 2017 року на території Хуста священномученика Теодора Ромжі або ж роком головного командира УПА Романа Шухевича. Думки депутатів розділилися, утім у результаті тривалих дискусій 2017 проголосили роком єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Блаженного католицької церкви. Після перерви розглянули низку земельних питань. Загалом за 4 години роботи розглянули більше 60 проєктів рішень. Однак кілька із них не знайшли підтримки у депутатів, а деякі взагалі були зняті із порядку денного. В Ужгородському пологовому будинку померла вагітна жінка. Трагедія трапилася ще 25 червня. Однак тільки зараз журналістам удалося з'ясувати подробиці у керівника відділу охорони здоров'я Ужгородської міської ради. 28-річну жінку, жительку Берегівщини, госпіталізували на 33-му тижні вагітності у п'ятницю 23 червня із важкою екстрагенітальною патологією. В пологовому будинку вагітна пробула близько 2 діб. Однак пізно ввечері, 25 червня, померла. Лікарям також не вдалося врятувати дітей, а за неофіційною інформацією, їх у померлої мало бути 2. Прикрий випадок, випадок смерті вагітної стався в ніч з 25 на 26 червня. Вагітна знаходилася у відділенні патології міського пологового будинку. Знаходилася у відділенні з п'ятниці, тобто приблизно з 13 години 23 червня. Незабаром створять спеціальну комісію з числа медиків та співробітників медичного факультету УЖНУ, яка повинна дати оцінку діям медичного персоналу Ужгородського міського пологового будинку, а також офіційні висновки причини смерті вагітної жінки. Їх, зі слів начальника відділу охорони здоров'я Ужгородської міськради, слід очікувати не раніше, ніж через 3 тижні. Сьогодні у ЗМІ з'явилася ще одна трагічна новина. Вночі із 28 на 29 червня у пологовому відділенні Хуської райлікарні померла молода породілля із села Купашнево, що на Хущині. Про це на своїй сторінці у соцмережі Facebook повідомляє громадський активіст Роман Келеман. Цю інформацію журналісти М-студіо перевіряють, тож подробиці вже у наступних випусках. Україна підписала угоду про умови приєднання до енергосистеми Європи. Про це повідомив голова компанії Всеволод Ковальчук. За його словами, попереду кілька років спільної роботи уряду, НКРЕКП, Міненерговугілля, Укренерго та енергогенеруючих компаній. Проект дорожньої карти вже розроблено, усі вимоги до модернізації української енергосистеми є в угоді. Міжнародна співпраця на Закарпатті триває уже не один рік. Сьогодні, 29 червня, в Ужгороді відбулася урочиста церемонія підписання угоди про співробітництво між Закарпатською обласною радою та Устецьким краєм Чеської Республіки. Партнери працюватимуть у сферах культури, туризму та освіти. Далі тему продовжать наші журналісти. Закарпатська область отримала ще одного партнера. Відтепер співпрацюватимуть з Устецьким краєм Чеської Республіки. Домовленість закріпили двосторонньою угодою. Гетьман Устецького краю каже, перша ціль, яку ставлять перед собою – відкриття чеського дому в Ужгороді. Ми хотіли також зробити все можливе, щоб
якесь представництво Чеської Республіки з'явилося в Ужгороді. Ми були дуже раді, якщо б була можливість продовжити ту співпрацю, яка була колись, якось на її традиції, нашарувати наші, і щоб вона продовжилася в таких хороших, в такому хорошому руслі. Обласна рада вже не перший рік тісно працює у напрямку міжнародного співробітництва. Зокрема, співпраця налагоджена із чеськими побратимами у різних напрямках. Зі слів голови обласної ради, форма реалізації проєктів дещо відрізнятиметься від попередніх. Ми будемо співпрацювати на інших рівнях. Це буде співпраця через торгово-промислові палати, це буде співпраця також через можливості європейських фондів, які має Чехія. Також ми не будемо відкидувати те, що буде створений окремий фонд «Богемія», який ми запропонували його назву. Наразі ж партнери обговорюють питання створення фонду для співпраці. Згодом обдумовуватимуть і проекти. Першим же кроком, сподіваюся, стане відкриття чеського консульства. Наступні проекти будуть у галузі туризму та освіти. Генеральний консул Угорської Республіки у Берегові попрощався із Закарпаттям. Після семирічної роботи в області дипломат іде на пенсію. І вже відомо, хто стане його наступником. А про це більше знають мої ужгородські колеги. 7 років відданої служби консула в Ужгороді та генерального консула Угорщини в Берегові. І ось настав час прощатися. Керівники Закарпаття провели Ендреса Ліпський на пенсію. Господин Андрей, ще раз говорю, я дуже вам рад. І ви пам'ятаєте, що у вас є друг на Закарпатті. Я завжди вас рад. Дякую. Чиновники говорили про спільну роботу в області, згадали не один проект, що вдалося втілити в життя. Голова ОДА подякував дипломату і за те, що працював віддано не тільки для Угорської Республіки, а й для українців. Незважаючи на різні ситуації, відстоював честь обох держав. Перевозили то все новою почтою сюди, з Києва. Ну, не вдалося, це провокація, але... Ми як би на стражі. Почесна грамота, нагрудна відзнака, жартівлива пожиттєва віза до України. Під час урочистих проводів не обійшлось без подарунків. Це можете на границі показати. Так. Все? Шампанське. Ще шампанське. А як ж? Однак найбільше Ендреса Ліпський вподобав вишивану сорочку. Дипломат одразу приміряв обновку, каже, розмір вгадали. А у розмові з журналістами розказав, чим запам'яталася семирічна робота на Закарпатті. Для мене була велика честь представити свою родину, свою країну в Закарпатській області. І ці роки, які пройшли дуже-дуже швидко, вважаю, що були дуже плодотворними в відносинах Закарпатської області і Венгрії. Удалось багато достичь раді всіх жителів Закарпатської області. Ще кілька тижнів дипломат пробуде на Закарпатті, тиждень відпустки, а далі планує піти на пенсію. Розповідає, до заслуженого відпочинку готовий і вже знає, що зробить у першу чергу. По-перше, я хочу виспатися, тому що особливо ці останні дні були дуже складними. Хотів би в майбутньому підтримувати відносини. Якщо буде така можливість, тоді допомогти людям, які живуть тут. Новим генеральним консулом Угорщини в Берегові стане нинішній посол Угорщини в Кишиневі. Пан Саліпський запевняє, це досвідчений дипломат, повний сил та енергії. Впевнений, він стане достойною заміною, тож іде на заслужений відпочинок із спокійною душею. А нового консула представлять на Закарпатті вже у вересні. Чопський прикордонний загін очолив новий керівник. 26 червня 2017 року до виконання обов'язків начальника приступив підполковник Юрій Михайлюк. Призначили його на посаду наказом голови Державної прикордонної служби України. Про це повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Юрій Михайлюк приходив службою на керівних посадах у прикордонних загонах Західного, Східного та Південного регіональних управлінь Державної прикордонної служби. Перед призначенням на посаду начальника Чопського загону займав посаду першого заступника начальника загону, начальника штабу Чернівецького прикордонного загону. Уже 13 279 закарпатців цьогоріч отримали ID-паспорт. Оформити біометричні документи наразі можна в усіх районах області. Як розповідають Державній міграційній службі, з початку року розглядається 140 клопотань про набуття громадянства України та оформлено 329 виїздів на постійне місце проживання в країни далекого зарубіжжя. Найпопулярніші країни для міграції закарпатців – це Угорщина, США, Німеччина та Чехія. Також на обліку головного
митного управління перебуває 1557 іноземців, які документовані посвідкою на тимчасове проживання. А постійно у краї проживають 2447 іммігрантів. Словаччина звітує про незначний приріст гостей з України після безвізу. Про це пише словацьке видання «Корзер». Після відвідин пунктів пропуску на кордоні з нашою країною, а це межі Закарпаття, а також посилаючись на речницю словацької митниці Михайловця Клару Балогову. За її словами, перетин кордону проходить у штатному режимі. Туристи з України за новими безвізовими правилами, а товари за звичною процедурою перевірки. Нагадаємо, що саме на українсько-словацькому кордоні відбувся урочистий запуск безвізового режиму за участі президента України та Словаччини. Автодорогу від села Петрово до контрольно-пропускного пункту Велика Палать протяжністю 11,5 кілометрів оновлюють. Завершити цілий комплекс ремонтних робіт дорожники планують уже у вересні, адже наступного року планується сполучити село Велика Палать Виноградівського району з угорським селом Нодьгодош. Кошторисна вартість об'єкта – 166 мільйонів гривень. Цьогоріч буде профінансовано 110 мільйонів. Заплановано здійснити асфальтно-бетонне покриття товщиною у 8 см. Також заново проведуть водовідведення, будуть розширені і поновлені мости та труби. У селах переобладнають в'їзди у двори і влаштують тротуари. Нова дорога має відкрити рух легкового транспорту і пішоходів на кордоні двох держав. Згідно з домовленістю між урядами України та Угорщини, прикордонна інфраструктура буде зведена на угорському боці. Про це повідомляє прес-служба Служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Ремонт одного з під'їздів будинку номер 40 на вулиці Митрополита Володимира, колишнього генерала Петрова, стартував на початку цього тижня. Понад півроку поневірянь, збору підписів та документів до різних інстанцій. Результат таки є. Щоправда, не обійшлося і без участі людей у співфінансуванні підрядних робіт. Розлогіше про немарні зусилля мешканців у сюжеті далі. Обшарпані стіни, де-не-де відпала штукатурка, облізлі панелі, побите скло на вікнах – знайома картина. Звісно, більшість під'їздів багатоповерхівок виглядають саме так. Особливо ті, які не ремонтували з моменту здачі будинків в експлуатацію, а це понад 30 років. Якось, до прикладу, будинок номер 40 на вулиці Митрополита Володимира, колишнього генерала Петрова. Наверно, туди, скільки дом стоїть, туди його не ремонтували. Чисто жильці за свої кошти чуть-чуть там щось мелкий ремонт робили. А знизу там підвал взагалі не роблений повністю. Там прошлий рік десь місяць взагалі вода текла. Ми отримали в 87-му році. Не знаю, може один раз щось там, якусь побілку робили і більше нічого. Ми платимо, завжди грошей нету. Не знаю, чому, за що ми платимо до копійки. Треба повністю все робити. Хоча б побілку. Понад півроку активісти під'їзду оббивали пороги ІТВ-сервісу і міськвиконкому. Нарешті крига скресла. Ремонт таки стартував. Ми побілки покреслюємо. Все можливо. Ми організували ремонт в нашому під'їзді, який не робився в течение 30 років. Вот. І це будуть білити панелі, красити їх, красити щитки, міняти стекла, які розбиті. На этот ремонт собирали с каждой квартиры по 55 гривен. Остальное выделил ИТВ-сервис и часть Мисвитконком. 2000 гривень зібрали мешканці. Це близько 15% необхідної суми для ремонтних робіт, кажуть у ІТВ-сервіс «Плюс». Цей тариф, який включений, ремонт під'їзду, він затверджувався у 2015 році, були зовсім інші ціни на матеріали, зовсім інші ціни були на роботу. Тепер ціни піднялися. Я просто людям пояснив, що яка ситуація, що у них на ремонт під'їзду включено лише 8 копійок з квадратного метра. Тобто, порахувавши цю суму, там виходить зовсім невелика сума. Виникає питання, за яким принципом обирають об'єкт для ремонту, адже у більшості багатоповерхівок під'їзди у такому ж стані. Якість надання послуг і взагалі послуги, які ми надаємо мешканцям по будинкам, напряму залежить від їхньої вчасної сплати за утримання будинку. Ці активісти, так би мовити, цього будинку, які в третьому під'їзді живуть, неодноразово підходили. Я неодноразово вибирав їм виборку, що як сплачують вони за це, за послуги, які ми надаємо. Вони взяли на себе обов'язки підняти тих людей, які боргують, що ці вони примусять їх заплатити борги, а ми з свого боку
зробимо все, що від нас вимагається. Тобто першочергово ремонтують ті будинки, у яких немає боргів. Що стосується підвалу, якщо проблема у трубах, це до водоканалу. Прибирання повинні здійснювати самі мешканці. А от ремонт приміщень проводить ІТВ-сервіс. Закарпаттю не вдалося провести до Словаччини 3 громадян Шрі-Ланки та 4 бангладешців. Нелегалів разом із їхнім провідником вистежили поряд із будинком Березнянця. Затримали групу мігрантів працівники оперативно-розшукового відділу Чопського прикордонного загону. Працівники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми, та слідчо-оперативною групою у складі працівників Великоберезнянського відділу поліції та ГУНП у Закарпатській області у селі Малий Березний. Правоохоронці розповідають, чоловік мав посприяти у переправці 7 нелегалів через Україно-Словацький кордон. Усіх затриманих опитали, працівники поліції наразі продовжують слідство. Погодні умови на Закарпатті найближчими днями суттєво погіршаться. 30 червня прогнозують грози, дощі, подекуди сильні зливи, град та шквальний вітер. На річках області очікується також незначне підвищення рівня води. Рекорд до Дня Конституції. 28 червня закарпатці та гості краю підкорили найвищу гору України – Говерлу, де розгорнули найбільший прапор держави. Експерт із національних реєстрів зафіксував цей рекорд. Синьо-жовтий стяг шириною у 5 метрів, 70 сантиметрів, завдовжки 110 метрів і 10 сантиметрів. Цей історичний момент відзняли і мої колеги. День Конституції на Закарпатті вирішили відзначити по-особливому. Жителі села Лисищина Рахівського району та запрошені гості із сусідніх областей вирішили не тільки підкорити найвищу гору України, але й встановити на Говерлі національний рекорд, розгорнувши найдовший державний прапор. 110-метровий стяг вагою кількадесят кілометрів дружно несли на саму вершину. Дорога видалася непростою. Важко, нелегко підніматися, стрімкий підйом, тому треба мати сил багато. Звичайно, йти важко, але ти йдеш і милуєшся краєвидами, краса Карпат заворожує, тому це все перекреслює. Сходження на Говерлу займає близько 5-7 годин крутими схилами, тож вимагає хорошої фізичної підготовки. Зокрема, від села Лисищина довжина маршруту приблизно 16 кілометрів. Він найдовший, але найлегший, кажуть досвідчені туристи. На гору можна виїхати й автівкою, щоправда, позашляховик не проїде більше, ніж півшляху. Ми ще можемо піднятися метрів 500. Є зарослі, і скоки, перепади сильні, що можна перекинутися навіть. Тут можна і травмуватися, тому треба подбати про хороше взуття і бути обачним в дорозі, а також дуже легко заблукати без допомоги досвідчених. Особливо губляться, коли погані погодні умови. Піднімаються в гори у тумані і не знають, у котру сторону йти, і тоді звертаються, дзвонять на 101, і ми за допомогою весело виходимо їх на пошукові рятувальні роботи. Кілометри доволі складного підйому, і ми на вершині, звідки відкриваються неймовірні краєвиди. В День Конституції тут було чимало туристів із різних куточків України. Всі вони долучилися до встановлення рекорду із розгортання найдовшого прапору України на Говерлі. Сьогодні з нагоди Дня Конституції за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки було розгорнуто прапор України. Цей прапор довжиною 110 метрів. Фіксував усе це експерт із Національного реєстру рекордів. Много флагів побувало на Говерлі. Найбільший по площі, найвисокий флагшток робили. А це найдовший. Длина 110 метрів і ще 10 сантиметрів. Ширина 5,70. Отличний рекорд. Я не знаю, як у цих ребят вистачає енергії. На захід запросили чимало гостей з різних куточків Закарпаття і не тільки. Долучилися до встановлення рекорду і туристи, які також цього дня вирішили підкорити найвищу вершину України. Дуже приємно бути присутнім. Я, можна сказати, учасник рекорду України, і всі, як і всі тут люди. І приємно, звичайно. Я перший день сьогодні на Говерлі, і так пощастило. Дуже приємно, що потрапив на таку подію. Ініціатор заходу Ігор Іванків розповідає, це вже не перший рекорд до Дня Конституції. Наша акція
Карпати єднають Україну, має на меті таку державу, об'єднуючу в собі властивість, адже ми відкрили найбільший тризуб в Україні на початку Закарпатської області. Ми з Закарпатської області піднімалися на Говерло. Сьогодні на найвищій точці України, горі Говерлі, встановлено черговий рекорд. Встановлено черговий рекорд спільно із благодійним фондом волонтерів і Карпатським мистецьким фондом за підтримки народного депутата Василя Васильовича Петьовки. Після встановлення рекорду на всіх мандрівників чекав не менш складний шлях назад, що тривав кілька годин. Наостанок від імені народного депутата України Василя Петьовки його помічник Михайло Штевко вручив подяки тим, хто долучився до святкового дійства. День Конституції України відзначили і на Хущині. З нагоди чергової річниці з дня прийняття основного закону зі сцени Хуського районного будинку культури лунали патріотичні мелодії від талановитих краян. Просила, хоч на хвилинку, гості сина. Під час святкування Дня Конституції України відбувся концерт, який завершився спільною молитвою за Україну. У Мукачеві 11-класники відсвяткували довгоочікуване свято – випускний день. Готувались до цього дійства протягом усього року. Які емоції та переживання відчували? Про плани на майбутнє наших випускників дізнаєтеся далі. Сьогодні Евеліна не може стримати емоцій, адже цей день – один з найважливіших у її житті. День випуску зі школи, початок дорослого життя та підкорення нових горизонтів чекають на випускників попереду. Випускний – це одна із найголовніших подій в житті кожної людини. І особисто я чекала цей день 11 років. І ось коли він настав, я навіть не знаю, які емоції мене переповнюють всередині. Вроді я і рада, що я закінчила вже школу, нарешті йду в доросле життя, але все рівно хочеться плакати, сумувати, тому що я прощаюся з дитинством безтурботним і вступаю в доросле життя. Вручення атестатів у Мукачівській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 імені Тараса Григоровича Шевченка почалося із напутнього слова директора закладу. У Олександра Довженка гарні є слова. Він інколи життя порівнював із кораблем. І він говорив про те, що корабль пропливаючи, він здатний по собі залишити хвилі великі. Але інколи ці хвилі одиряються об бриви чи піщаний берег і сходять на нівець. І тому дуже важливо за собою залишити гарний, добрий, чесний слід по життю. Відзначили випускників школи та призерів олімпіад. Окремим учням ректор УЖНУ Володимир Смоланка надіслав запрошення на навчання в закладі на одному із 20 факультетів. Подяку школі та вчителям за належне виховання висловили батьки. На шкільних урочистостях свято для випускників не завершилось. Всі вирушили до центральної площі міста на парад випускників. Цього року участь у ньому взяли більше 400 учнів. Особливою увагою відзначили 37 випускників, 22 з яких отримали золоті медалі та 15 срібні. Нагадали випускникам про те, які надії на них покладають. Ми не маємо розчарувати батьків і вчителів, усіх тих, хто покладає на нас надії, як на молоде покоління, здатне змінити світ на краще. Привітати присутніх вирішили учасники оркестру радості «Ватага». Випускники не могли встояти на місці і вийшли на головну сцену, щоб потанцювати. І, звичайно, після загальних танців час найважливішого та найочікуванішого для кожного випускника – святкового вальсу, до якого учні готувались декілька місяців. Завершили урочистості мукачівським гімном. Наостанок випускники висловили свої побажання один одному. Всім бажаю наснаги в майбутньому, здачі ЗНО всі на 200 і всього найкращого. Насамперед мені би хотілося побажати випускникам знайти себе у подальшому житті і розвиватися. Я дуже радий, що закінчив школу. Це залишиться в моїй пам'яті назавжди. І хочу побажати наступним випускникам, щоб їхнє навчання залишилось в них серцях. Одразу після урочистої частини випускники разом з близькими та рідними вирушили на святкування довгоочікуваного дня.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь М-студіо. Тільки гарних вам новин та позитивного настрою. Щасти!